Військовий капелан із Шацька поїхав до воїнів із дарунками з Волині. Отець Роман Скірак, настоятель Свято-Михайлівського храму Православної церкви України, повіз на передову автомобіль з усім найнеобхіднішим. У машині адресні посилки для воїнів від їхніх рідних, плівка, цвяхи, скоби, лопати, обереги для військовослужбовців, продукти, засоби гігієни. Дарунки для наших захисників збирали усім селищем.